Львівщина вшановує пам'ять головного командира УПА Романа Шухевича. Нині на руїнах музею у Білогорщі презентували виставку, присвячену генералу. У садибі, де Роман Шухевич прийняв свій останній бій, розмістили десятки інформаційних банерів з історією його життя. Зі стендів можна дізнатися про дитячі, юнацькі роки майбутнього генерала УПА, його цивільне та військове життя, боротьбу за свободу і незалежність України. Опісля презентації виставку перемістять у музей-меморіал жертв окупаційних режимів. Також представники влади та громадськості поклали квіти до пам'ятника Романа Шухевича та спільно з духовенством помолилися панахиду. Росіяни весь час бояться Бандери, шукають його досі. Вони так само бояться і Шухевича. Вони Шухевича бояться, для них прізвище. Прізвище Шухевич, половина Галичини постраждала тільки із-за того, що мали стосунок до Шухевича. Якісь знайомі, якісь вчилися разом, вони постраждали. Тобто для них то прізвище, я весь час повторюю, як червона шмата для бика. Наша виставка називається «Знайти Романа Шухевича», і ми, коли її створювали, наша ідея була в тому, що серед цієї всієї історії, героїчної історії УПА, визвольного руху, часто генерал армії, він губився як постать, як людина, яка мала свої переживання, як людина, яка приймала рішення, котрі впливали на долю сотень тисяч військових. І цей проект ми пропонуємо знайти Романа Шухевича, знайти його в дитячому віці, знайти його підлітком, знайти його, як він став генералом і як йому доводилося жити до свого останнього бою.